Не простояли і дня. Будиночки на воді для каченят, встановлені Київ-Зеленбудом у парку відрадному, напередодні потрощили діти. У комунальному підприємстві закликали батьків відновити будиночки, ну, і пояснити своїм дітям, що цього робити не можна. Юлія Терлецька зараз біля озера, відновили вже будиночки, розпитаємо у неї. Юлю, привіт! Чи мають вже де качечки жити? Чи поремонтували ті хатиночки? Вітаю, Лілі. Насправді ситуація не така вже й критична, як про неї розповідали в соцмережах. Будиночки цілі, але історія насправді сумна, тому що дітлахи, які приходять сюди гуляти, ось там ви можете побачити місточок, і біля місточку такі невеличкі насипи. І от вони спускаються по цих насипах, і коли будиночки плавучі підпливають до насипа, у дітей є змога їх торкнутися, потрогати, подивитися, заглянути всередину. Все-таки така дитяча цікавість, вона переборює їх. І от в один із прекрасних днів, або не дуже, вчора дітлахи вирішили залізти на цей будиночок. Як це відбувалося, ми поспілкувалися із місцевою мешканкою, вона нам розповіла. Тяжко, тяжко дивитися на це. Дуже тяжко, тому що я люблю природу, я люблю те, що оживає, те, що відроджується. А це вже, я так розумію, відреставрували ці будинки? Ні, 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 ні. А як ні. Вони, в якому вони стані? Вони в такому стані залишилися, але вони на них вилазили і там пыталися перевернути їх. Ага. А пташенята були ці моменти? Ні. Життя, і там навіть живуть качечки, і цих будиночок і будиночків, до речі, двоє. Ви можете побачити ось там один і ось там. І от в будиночку, який зараз позаду мене, поселилися качки справді. І качка буквально кілька днів тому, про це нам розповіли також місцеві мешканці, висадила 8 малесеньких каченяток. І всі вони от там, от в цьому маленькому будиночку, тісняться, живуть, іноді виходять з нього, плавають озерцем і повертаються назад. Це дуже мило, дуже зворушливо. Ми з оператором дуже довго за ними спостерігали, і ви також можете насолодитися цим, прийти у відрадний. Єдина проблема – от будиночки, власне, ніхто так і не відреставрував. Можливо, знайдуться винні діти, їхні батьки займуться їх вихованням і відремонтують будиночки. В принципі, повторюю, що вони придатні для життя, але ну, їх стан залишає бажати кращого. Ось така історія. Лілю, вам слово. Дякуємо. Ну, справді, зворушливо. І дуже дивно, що качечки не бояться, підпливають до, і не просто підпливають до цих будиночків, а ще й там каченяток водять. Якось це дивно так. Прорахували, мабуть, київ-зеленбудівці, зробили їх комфортними. Ну, будемо сподіватися, що люди справді не будуть нищити. Але назвати це дитячим вандалізмом складно. Це, очевидно, просто з цікавості. Ну, я не знаю, чи з хулігана. Якщо просто захотіли подивитися, що всередині, може це випадково зламати.